Окупанти вночі знову завдали удару по Україні шахедами. Протиповітряна оборона вполювала усі 7 дронів, атакували окупанти Київщину, Полтавщину, Херсонщину та Дніпропетровщину. Як повідомили у Київській обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки дронів на Київщину поранені 2 людей. Згодом стало відомо, що серед постраждалих російський опозиціонер Ілля Пономарьов і його дружина. Про це політик сам написав у соцмережах і додав, що сьогодні в нього другий день народження. Ілля Пономарьов отримав численні поранення, проте його життю нічого не загрожує. Уламки ворожого дрона впали на будинок російського опозиціонера на околицях Києва. Запускали росіяни і «Іскандери». Ракетної атаки зазнали Дніпро та Миколаївщина. Є влучання у Баштанському районі. Минулося без постраждалих. Загиблий та 7 поранених унаслідок російських атак по Україні від початку доби. Ворог обстріляв прифронтові та прикордонні населені пункти. На Харківщині загинув житель села Новоосинового Куп'янського району. Там, за даними обласної військової адміністрації, пошкоджено гараж, автівка і 2 приватні будинки. А опівночі окупанти випустили «Іскандер-М» по Ізюму. Постраждала жінка 58 років. Вночі рашисти завдали ракетного удару по одній із залізничних станцій Харківщини. Поранено провідницю, повідомляють про це у «Укрзалізниці». Внаслідок атаки жінка отримала осколкові поранення голови. Їй було надано першу медичну допомогу, від госпіталізації вона відмовилася. Серед пошкодженого 2 локомотиви, вантажні та пасажирські вагони. Також є руйнування колій та засобів електропостачання. До графіків руху приміських поїздів внесено точкові зміни. Поїзди далекого сполучення продовжують рух із використанням резервних тепловізорів, повідомили у компанії. Був агентом ГРУ і готував удари по ешелонах ЗСУ на Харківщині. СБУ затримала священника УПЦ МП, який допомагав окупантам наводити ракетні удари. У результаті багатоетапної спецоперації було нейтралізовано агентурну мережу Головного управління Генштабу Збройних сил Росії, відомого як ГРУ, яка коригувала обстріли рашистів по об'єктах критичної інфраструктури України. Загалом затримано 2 агентів воєнної розвідки РФ. Вони готували обстріл ешелонів ЗСУ, що перевозять особовий склад, техніку та боєприпаси на передову. За матеріалами справи, головним фігурантом виявився громадянин Росії, настоятель одного із харківських храмів УПЦ МП, якого завербували ще до повномасштабної війни. А після вторгнення Росії до України на нього вийшов кадровий співробітник російського ГРУ і почав давати священнику завдання. Під час дистанційного контакту ворожий спецслужбіст поставив перед кліриком завдання – зібрати інформацію про графіки і маршрути руху ешелонів ЗСУ на території Харківщини. Щоб отримати розвіддані, священник залучив свого знайомого – працівника місцевої філії «Укрзалізниці». Встановлено, що посадовець дав клірику доступ до службових документів з інформацією про час відправки та прибуття, а також місць розвантаження потягів сил оборони. Відзняті кадри священнослужитель мав переслати своєму куратору через анонімний чат у месенджері. Для конспірації вони використовували шифрувальні символи, наприклад, розпочинали листування тільки після обумовлених смайлів у заздалегідь визначений час. Після кожного сеансу зв'язку фігуранти видаляли переписку. У разі отримання розгорнутого звіту окупанти планували здійснити за вказаними координатами вогневе ураження. Служба безпеки України завчасно викрила ворожих агентів, завдяки цьому і зірвали плани агресора. Після оперативної комбінації обох фігурантів було затримано у власних помешканнях. Наразі слідчі СБУ повідомили клірику та його спільнику про підозру. Їм загрожує до 12 років тюрми. Ну і в Україну прибули 6 винищувачів F-16 із Нідерландів. Незабаром Данія також має доставити кілька бортів. Про це повідомляє The Times. Наразі Україна нині це не підтверджує, але і не спростовує інформацію про надходження винищувачів. За словами радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка, у матеріалах західних ЗМІ, які про це написали, не було жодного посилання на офіційне джерело.
Він підкреслив, що українська сторона не буде коментувати надходження винищувачів F-16. Натомість прибуття перших літаків підтвердив міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс, який у соцмережі X написав наступне, цитую: «F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилася цілком можливою». Крім того, видання The Telegraph із посиланням на представника повітряних сил написало, що Україна вже використовувала винищувачі F-16 у якості ППО. Це були перші бойові виліти цих літаків. Україна здатна виробляти понад 3 мільйони дронів на рік. Для цього держава має достатні виробничі спроможності та співпрацю із міжнародними партнерами. Утім, не вистачає фінансування. Про це під час заходу від Brave One розповіла заступниця міністра з питань стратегічних галузей та промисловості України Анна Гвоздяр. Вона каже, що держава може покрити лише частину цих потреб, а решту закривають закордонні партнери. Зокрема, Канада погодилася закупити частину дронів українського виробництва для українського війська, і перемовини зараз тривають із іншими країнами – Сполученими Штатами і Сполученим Королівством. Цитую. «Ми достатньо розвинулися за рахунок як державних, так і приватних потужностей щодо виробів різного виду для дронів. Понад мільйон дронів. Зрозуміло, що під них треба понад мільйон боєприпасів», – сказала Гвоздяр. Нині Мінстратегпром опрацьовує лінійку дронів із боєприпасами, яка необхідна українському війську. Далі обговорюватиметься питання їх уніфікації. Гвоздяр додала, що під різні потреби потрібні різні дрони. Збройні сили України докладають усіх зусиль. Влада Турецька спростувала фейк росіян про захоплення міста. Місто Торецьк Донецької області залишається українським. Воїнам Сил оборони України вдалося зупинити активні дії окупантів щодо просування на територію громади. Про це сказав начальник турецької МВА Василь Чинчик. За його словами, ворог веде інформаційні війни. Нині місто Торецьк залишається вільним українським містом, утім дуже потерпає від нищівних обстрілів з боку російського агресора. Але місто вільне, і воно українське, і Збройні сили України контролюють і боронять територію. Тим часом голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що російська армія зруйнувала Торецьк вже на 70%. Однак у місті досі залишаються 3,5 тисяч жителів. У Збройних силах України додають, що окупанти посилили тиск на турецькому напрямку, але окупанти воюють у жорстких рамках. Вони змушені йти до кінця, а єдиний шанс повернутися – це виконати бойове завдання. Утім, на деяких ділянках фронту ситуація погіршується. У Донецькій області оголосили примусову евакуацію дітей ще з 5 населених пунктів Покровського та Краматорського районів. Це села Дальнє та Костянтинопольське Курахівської міської територіальної громади, а також Катеринівка, Клебанбик та Плещіївка і Лінівської громади. Таке рішення ухвалили під час засідання координаційного штабу із питань проведення обов'язкової евакуації населення в умовах воєнного стану через погіршення безпекової ситуації, повідомили про це у Донецькій обласній адміністрації. Частина дітей з батьками або іншими законними представниками вже виїхали із цих населених пунктів до більш безпечних районів України. Наразі спільно із поліцією та місцевими адміністраціями проводять роботу для того, аби діти покинули зону активних бойових дій та аби їхньому життю і здоров'ю нічого не загрожувало. Росіянам вже не вдасться взяти Харків. Тепер у них в пріоритеті інша ціль. Президент України Володимир Зеленський заявив, що після того, як росіянам не вдалося наступати на місто-мільйонник Харків на початку літа, вони змінили свою головну ціль. І тепер для них головний пріоритет – це захоплення Покровська у Донецькій області. Про це Верховний Головнокомандувач сказав в інтерв'ю французьким ЗМІ. Президент додав, що окупанти ціляться і на Торецьк, і плани у них є і щодо Слов'янська, але все це просто плани. Найбільшу кількість особового складу і найбільшу кількість зброї і кабів, все, що в них є, вони зосереджують сьогодні саме на Покровському напрямку.
Референдуму щодо території має захотіти український народ. Але це не найкращий варіант для нас, бо Путін вважатиме себе переможцем. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю французьким ЗМІ, і він додав, що питання територіальної цілісності не може вирішувати лише президент без українського народу. Ба більше, Україна не віддасть свої території Росії, бо це суперечить Конституції України, а звільнення усіх територій силою коштує нашій державі багато часу і людських життів, сказав президент. Зеленський вважає, що повернути свої території ми можемо шляхом дипломатії. До кінця листопада, до другого саміту миру, в Україні має бути готовий план дій щодо досягнення миру. І Київ почне детальні обговорення з третіми країнами з питань територіальної цілісності. Цього хоче більшість країн. Зеленський також висловився про участь Росії у наступному саміті миру. Президент України заявив, що більшість країн світу хочуть, аби Росія була на цьому саміті. Зважаючи на це, Україна не може бути проти цієї ініціативи. У світі вважають, що у разі відсутності представників РФ на саміті миру не вдасться досягнути жодних суттєвих результатів. Зеленський також зазначив, що переговори між Україною та Росією можуть розпочатися навіть без повного виведення російських військ. Більшість світу зараз говорить про те, що Росія має бути представлена на другому саміті, інакше ми не досягнемо жодних суттєвих результатів. Оскільки весь світ хоче, щоб вони були за столом переговорів, ми не можемо бути проти, тому що для нас важливо їх зупинити. Це не значить, що в цей момент ми будемо на кордонах 91-го року. Так, я вважаю, що це справедливо. І справедливий мир для України – це відновити повністю нашу територіальну цілісність. Але це не значить, що тільки завдяки зброї. Камала Гарріс мала непрості відносини з Володимиром Зеленським на посаді віце-президентки США. І з таким твердженням, принаймні, вийшла стаття Саймона Шустера для газети «Тайм». Автор розповідає про зустріч Гарріс і Володимира Зеленського на полях Мюнхенської безпекової конференції ще у 2022 році. Обидва співрозмовники тоді погодили, що напад Росії на Україну він неминучий. Зеленський тоді закликав Сполучені Штати Америки ввести превентивні санкції проти Росії, стверджуючи, що це змусить Путіна переглянути своє рішення про вторгнення до України, а також надати нашій державі усю необхідну зброю, зокрема зенітні системи, винищувачі та артилерію. Але Гарріс відкинула обидві пропозиції. Віце-президентка відповіла, що Сполучені Штати не можуть запровадити превентивні санкції проти Росії, оскільки покарання може настати лише після злочину. Натомість американці тиснули на Зеленського, щоб той публічно заявив, що вторгнення неминуче. Це начебто і посилило розчарування у президента України у наших союзниках. У статті «Тайм» стверджується, що саме зустріч 22-го року задала тон у відносинах Зеленського та Гарріс, які ніколи не були особливо теплими. Також Шустер згадує, що віце-президентка США жодного разу не була в Україні, хоча зустрічалась із українським лідером 6 разів. Остання зустріч відбулася на полях глобального саміту миру у Швейцарії. Іран готує прямий удар по Ізраїлю за вбивство ватажка Хамас Ісмаїла Ханії, повідомляє «Нью-Йорк Таймс». Масована атака може розпочатися у найближчі 72 години. Як повідомляє «The New York Times», посилаючись на трьох іранських посадовців, саме такий наказ верховний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї віддав на екстреному засіданні Вищої ради національної безпеки Ірану. Що саме мається на увазі під словами про прямий удар, зараз не зрозуміло. Видання, посилаючись на свої іранські джерела, пише, що військове командування розглядає ще одну комбіновану атаку безпілотників і ракет на Тель-Авів та Хайфу. До такого удару для досягнення максимального ефекту іранці прагнуть долучити своїх союзників з Ємену, Сирії та Іраку. Так чи інакше, але Аятолла доручив іранським військовим підготувати плани як нападу, так і оборони. До оборони Іран вдасться у випадку, якщо у свою чергу Ізраїль чи Сполучені Штати Америки завдадуть удару по Ірану. Своєю чергою, Ізраїль, який воює із Хамасом, не визнав і не заперечував вбивство Ханії, який перебував у Тегерані, на інавгурації нового президента Ірану.
Дипломати Сполучених Штатів Америки та ЄС проводять термінові переговори щодо Близького Сходу, намагаючись відвернути загрозу повномасштабної регіональної війни, пише про це Financial Times. Загроза ескалації виникла після того, як Ізраїль завдав ударів по лідерах Хезболи та Хамас в Бейруті та Тегерані. Енріке Мора, один із найвпливовіших дипломатів ЄС, проводив термінові переговори із офіційними особами в столиці Ірану в середу після вбивства політичного лідера Хамасу Ісмаїла Ханії в Тегерані, в якому звинувачують Ізраїль. В той час, як Бретт Макгерк, головний представник Білого Дому на Близькому Сході, проводив переговори у Саудівській Аравії. Офіційні особи заявили, що ці переговори були зосереджені на тому, щоб переконати Тегеран або не відповідати, або здійснити символічні дії після того, як ізраїльські дипломати повідомили західним союзникам, що їхні військові не планують подальших операцій. Адміністрація Байдена в середу також провела термінові консультації з Ізраїлем, а також іншими союзниками і партнерами, які мають вплив на Іран, щоб спробувати відвести усі сторони від межі конфлікту. Державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен говорив зі своїм йорданським і катарським колегами, а от міністр оборони США Ллойд Остін із ізраїльським колегою Йоавом Галантом. Україна взяла другу медаль Олімпіади 2024 року. Українець Сергій Куліш став віце-чемпіоном Олімпійських ігор, які цими днями проходять у Парижі. Наш співвітчизник взяв срібло турніру у змаганнях зі стрільби із малокаліберної гвинтівки із трьох положень із дистанції 50 метрів. Ну, ми ж, звісно, вітаємо нашого переможця із таким досягненням і з такими результатами, тому що для України надважливо також отримувати хороші новини і просто отримувати призові місця на цій Олімпіаді. Тож сподіваємося, що їх буде значно більше. Я нагадаю, що поки що у нас лише дві медалі, як ми вже зазначили, срібло, ну і також у нас є одна бронза.